Вітаю, художники! Пропоную сьогодні разом зі мною намалювати ось такий малюнок з лисичкою та зимою. Для цього ми спочатку покажемо справа ось тут такий товстий стовбур. Спочатку я намалюю лінію, трішки відступивши від краю, а потім ось тут таке прям товсте дерево. А в цьому квадратику, що в нас залишився, ми покажемо з вами лисичку. Для цього спочатку прямо по центру ось цього квадрату показуємо такий овальчик. У нас лисичка буде не зовсім велика, така не сильно велика. Овальчик – це буде тіло лисички, і у неї доволі велика голова. Вона трикутна, ніби такий трикутничок перевернутий. Ось я й намагаюся показати цей трикутничок. Він ось тут закриває трішки верхню частинку тулуба, тому я її витираю. І голова прям має бути ширше, ніж тіло. Вона прям така велика в неї. І зверху також поєдную цей трикутничок, але бачите, не сильно рівні лінії, а такі трішечки закруглені ніби. То я не ось так прям рівно проведу, а ніби закругляю. Так, і величенько її малюйте. Головне, щоб вона у вас помістилася на малюнку. Сильно дрібнесенько її теж не робіть, бо буде складно розмальовувати. Так, додаємо їй вушка гостренькі. Вони можуть бути довші, можуть бути коротші. Ось тут, на самих краєчках. Такі теж два трикутнички. А в них іще один манесенький. Так. Ось тут ми малюємо маленький, такий кругленький носик. І від цього носика нам потрібно намалювати ось таку дугу вправо і дугу вліво. Майже до вушка. Ось де вушка наше трішечки нижче. Так прям закругляємо, ніби хочемо намалювати коло в цю сторону. А тепер в іншу. Можна підрівняти, якщо вони не сильно однакові у вас вийшли. І показати заплющені очі. Ось так, ніби вона спить. Тепер ось тут внизу я також ніби відріжу нижню частинку овальчика і витираю його. Вона сидить на пеньочку, і ось туди він закручується, цей пеньочок. А тулуб я наведу. Ось так. І тут у неї видно лапки передні. Ось тут чорненькі, да, такі є плямки. Це на лапках. А самі пальчики ми не бачимо. Вони там десь заховані на пеньочку. Так, і нам потрібно зараз ще показати гарний такий хвостик. Він ось там за спиною десь у неї починається. Він прям такий великий, побільше його робіть, щоб він був пухнастий, великий. І такою змійкою він завертається сюди, а потім знову піднімається вгору, трішки закриваючи ось тут, знову ж таки, там овальчик у нас був, він має трішечки його закрити.
Так, і ось тут кінчик хвостика, у неї він буде біленький. Так. Тепер від оцього края пеньочка нам потрібно також намалювати вниз лінію. Тут і з цього боку, десь там під хвостиком, інший край, ми його не бачимо, але він там є. А гілочку ми намалюємо вже потім. І ось цю гілку, якої вже нема краєчок. Ще ми можемо з вами зараз показати горизонт. Він має бути трішки нижче, ніж пеньочок. Ось там він десь. І продовжується за стовбуром, за пеньочком. Ось так. Він не обов'язково має бути рівний, там можуть бути якісь пагорби зі снігу. Так, і перше, що ми робимо, це, як завжди, зафарбовуємо фон. Він у нас буде тут не зовсім блакитний, як ви бачите, такого цікавого відтінку. Щоб його зробити, нам потрібно змішати білий, так багатенько білого накладаю. І трішечки додати блакитного або синього, зовсім трішки, і трішечки зеленого. В основному білий і блакитний. Блакитного, якщо він у вас такий теж світленький, можна багатенько покласти. Головне, щоб він не був прям дуже темний. А так можна доволі темненький робити. Так. А зеленого зовсім-зовсім трішечки. Там лише на кінчику я беру зеленого. Можна салатовий додати, буде ще краще. І у нас ось такий цікавий виходить відтінок блакитного. Бірюзовий називається. І тепер зафарбовуємо наше небо. Можна його навіть зафарбувати ось так, вверх-вниз, в принципі, в будь-яку сторону. У мене він доволі темненький вийшов, але не страшно. Нехай буде такий. У вас він може бути світліший. І обережно обводимо лисичку. Для цього я візьму, мабуть, менший пензлик і відразу обведу край лисички. Ось так. Бо в неї тут і вушка. Це легше зробити меншим пензличком. Можна навіть цей пеньочок також тут обвести. Ось так. А далі знову, коли вже обвела, можна взяти великий пензлик і тут спокійно все зафарбовувати. Не забудьте ось тут справа також фон дофарбувати. Так. Тепер я помию пензлик і білим кольором зафарбую сніжок, той, що лежить внизу
Уже ось так фарбую вправо-вліво. Якщо у вас білий колір не дуже вже білий, то можете просто навіть залишити це місце і не фарбувати. Так навіть буде краще, ніж ви зафарбуєте його яким-небудь там сірим чи брудним білим кольором. Краще просто залишити білим. Або якщо у вас його дуже мало. Ну, взагалі, по правилах, потрібно зафарбовувати навіть те, що біле, білим. Так, далі. Далі ми з вами зафарбуємо лисичку. Для цього можна, ну, в ідеалі взяти помаранчевий. Якщо він у вас є, можна його змішати. А можна взяти навіть просто червоний. В цій роботі можна і червоним зафарбовувати. І тут головне уважно фарбувати те, що має бути помаранчеве. Ось тут голова у нас зверху. Розтеклося трішки. Фарба для фону ще не висохла, тому потекло трішечки. Якщо у вас теж щось розтікається, то залиште його так. Потім можна буде це виправити. Зараз не намагайтесь, коли воно мокре, щось підправити. Так, ось тут зверху голову і до носика. Далі ми можемо зафарбувати тулуб. Так, обличчя так обережненько обвожу. І спинку. Тут має залишитися лише ось ці ніби рукава чорні. Лисички. І я це роблю таким невеликим пендликом, середнім, можна маленький взяти. Так. Вушка у нас ось тут. По краю також помаранчеві або червоні. І хвостик. Ось тут у мене трішки розмазалось, я потім підправлю. Поки що нехай висихає. Поки лисичка буде підсихати, нам обов'язково потрібно дочекатися, щоб нічого не порозтікалося. Ми зараз візьмемо коричневий і великим пендликом замалюємо з вами стовбур. Оцей стовбур коричневим. Прям великим пензликом зафарбовуємо.
Він у нас такий рівний, але донизу, якщо хочете, можна трішечки ширшим зробити. І якщо край буде трішки нерівний, це не страшно, бо це у нас дерево, воно не зовсім гладеньке. Тут можуть бути якісь такі хвильки. Так, і ось цей пеньочок ми також з вами зафарбовуємо навколо хвостика коричневим. Якщо великим пензликом складно, можна тут уже взяти середній. Обвести ось цей овальчик. І ось тут обережно хвостик. Так. І також цим же середнім пензличком ми додаємо тут таку дуже хвилясту, вона не тоненька, така гілочка. Стирчить. На ній ще там декілька теж таких. Прям хвилясті-хвилясті. Так. А з цього боку вже, мабуть, хтось зрізав або зламалася гілочка. Коротенька така раз. Є. Тепер можемо взяти з вами зовсім тонесенький пензлик. І мені хочеться ось там, щоб у нас фон був теж такий трішки більш цікавий, ми додамо там кущики. Візьму тонесенький пензличок і трішки, де, якщо у вас є місце, якщо немає, то не потрібно. Додам такі манесенькі, багато-багато тоненьких невисоких гілочок. Ніби там будуть у нас кущики. Хоча б декілька. Десь там за гілкою також. Трішки таких маленьких мазочків. Так. Тепер я сподіваюся, що в мене помаранчевий тут висох. Зараз я підправлю, що в мене розтеклось тут на фон. І тепер можна брати білий колір знову. Знову ж таки, якщо він у вас є. Якщо у вас білого немає, бо він брудний, то залиште ці місця білим. Я візьму білий і зафарбую ось тут ці плямки на обличчі у лисички білим. Можна брати тут уже маленький пензлик. Зафарбовуємо завжди від великого до малого. От спочатку ми помаранчевим помалювали, бо його тут найбільше. Тепер от білим. А потім вже тонесенькі всі ці лінії додамо чорним. Так, вушка також біленькі. І хвостик. Так. І знову чекаємо, поки у нас цей колір висохне. Так, ось
тут я ще хочу підправити, щоб було гарненько. Так. А ми зараз продовжимо малювати стовбур і пеньочок. Для цього нам потрібен світло-коричневий такий колір, вохра. Якщо у вас його немає, ви можете взяти свій звичайний коричневий і додати в нього білий, наприклад. І у вас буде просто... Головне, щоб був інший відтінок коричневого. Вохра тут не обов'язково. Нам потрібно зафарбувати ось тут оцей шматочок, на якому сидить лисичка. І ось тут... Також такий ніби овальчик намалювати. А тепер ми будемо показувати тонесеньким пензликом ось ці гарні узори на корі. Тобто можна взяти і намалювати ось таку спіральку, а потім її продовжити кудись вниз чи вгору. Потім іще десь взяти якусь таку хвильку намалювати. Ніби такі змійки, десь іще намалювати спіральку, такі хвильки, і вони обов'язково потім йдуть униз. У нас тут лінії мають бути вниз, вниз, вниз. Потім можна вже додати просто якісь такі трішки хвилясті лінії. Зверху вниз. Якісь довгенькі мають бути, а якісь коротесенькі. Головне, щоб вони були хвилясті. Десь вони прям закручуються. Так, і на пеньочку те саме робимо. Додаємо хвильки. Спіральки. Щоб наше дерево було таке більш схоже на справжнє. Можна навіть на ось цю товсту гілочку додати трішечки. Так. Є. Зараз можемо взяти червоний, наприклад, або знову ж помаранчевий. І на оті кущики, що там далеко у нас є, можна додати маленькі такі червоні ягідки. Трішечки. Багато не потрібно. І такі маленькі, щоб вони були, щоб це не було схоже, ніби там... Яблука такі великі лежать. Декілька манюсіньких крапочок. Є. І тепер беремо з вами чорний. Нам потрібно буде зараз обвести стовбур. Я додам трішки більше води сюди в чорну фарбу, щоб вона була не густа. І тоненьким пензличком, трішки такою хвилястою лінією, не зовсім рівною, я обведу контур дерева. І не давлю сильно, ледь-ледь торкаюся. Так, самим кінчиком торкаюся малюнка. Так, і пеньочок те саме, ось тут по колу цьому обведу і уже разом з гілкою теж так хвилястенько. Тут навіть буде добре, якщо у вас трішки так труситься рука і лінія буде така
хвилястенька. Навпаки, це буде дуже добре, буде більш схоже на цю гілку, що нам потрібно. Так. І з іншого боку, ось тут маленький теж цей шматочок. Можна ось цей овальчик обвести. І ось тут знизу. Так. І тепер уже, якщо висохла у вас лисичка, нам потрібно показати на ній деякі лінії. По-перше, можемо зафарбувати їй носик. Манесенький оцей носик. Тут не поспішаємо. Від носика ось тут ми розділяємо чорним. Ось там, де помаранчевий і білий. Обережно-обережно. Так. Далі. Обвести ось тут по бокам її спинку. І хвостик. Головне, щоб фарба була не густа, тоді буде легше малювати. Так. І зафарбовуємо ось ці прямокутнички, так? Рукавчики ніби на лапках у лисички. І тепер ось на вершинках вушок у неї є ніби чорні такі трикутнички. Кінчики вух у неї чорненькі. Тому їх також треба зафарбувати чорним. Тобто у нас ніби два трикутнички. Білий, а зверху чорний. Так, і очі. Обережно так, тонесенько. Наводимо очі. І мені ще хочеться ось тут провести лінію, щоб відділити вуха. Можна і вушка прямо обвести також чорним. Ось так мені хочеться зробити. І навіть ось тут ручки також обвести, щоб було зрозуміліше. Так, це ми з вами зробили. Нам залишилось показати сніжок, тобто помалювати білою фарбою. Ось тут уже її нічим не замінити, на жаль. Добре вимиваю свій тоненький пензлик після чорної фарби. І малюємо сніг. Спочатку можна ось тут на ці кущики трішки ось так зверху потикати білим. Ніби на кущиках лежить сніжок. Бо раз у нас земля вкрита в снігові, значить і всюди має лежати сніжок. Ось тут зверху на гілочці має бути сніг. На оцій гілці сніжок. І навіть, ну, там не видно буде. Можна навіть ось тут як трішки показати, що лежить сніг. І далі просто на фон. Ось тут ми можемо показати такі великі відбиточки. Не сильно можна густо. І на стовбурі також, на пеньочкові. Можна навіть десь на лисичку показати.
Так, на неї ж також падає сніжок. Тому і на неї можемо показати. Але не сильно багато, щоб не затицяти нічого. Так. Лише ось тут знизу можемо не малювати, бо там все одно все біле. Так, і якщо хочете, окремо додаємо такі сніжиночки. Уже більш великі. На стовбурі також малюємо обов'язково. Ось так. Трішки зимового настрою у нас, я думаю, з'явилося. Сподіваюся, що вам сподобалось малювати лисичку, тому зустрінемось на наступних заняттях. До зустрічі!